19 на годиннику. Час новин на п'ятому з оглядом важливих подій цього вівторка, 6 серпня. Біля аеродрому Октябрське у тимчасово окупованому Криму спалахнула пожежа. Лунають потужні вибухи. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Місцеві мешканці пишуть, що гучно біля сіл Широке та Ленінське. Нібито вибухнув російський склад з боєприпасами. Самопроголошена влада перекрила залізницю поруч, мовляв, з технічних причин. Щось горить і дуже-дуже сильно бахкає. Прям бах, бах, жах якийсь. Дуже страшно. США завадили масштабній операції України проти російської авіації. Деталі повідомляє видання Forbes. Операція була запланована на початок літа. Під прицілом мав бути 47-й бомбардувальний полк армії РФ. Окупанти накопичили літаки на авіабазі «Балтимор», що поблизу Воронежа. Від кордону з Україною трохи більше 150 кілометрів. На литовищі дислокувалися десятки бомбардувальників Су-34. Україна вирішила скористатися цим, але знищити стільки літаків власними системами неможливо. Київ звернувся до США, попросив зняти заборону на ракети «Атакамс», однак Штати відповіли категоричною відмовою. Згодом росіяни перемістили літаки з авіабази, і нагода була втрачена. Су-34 перекинули до прикордонних аеродромів. Як виявилося, це не перша українська операція, якій завадив Вашингтон. Росія побоювалася атаки на День військово-морських сил 28 липня. Масований удар нібито планували по Санкт-Петербургу під час морського параду. На дійстві виступали Путін та міністр оборони Білоусов. Він заздалегідь звернувся до Вашингтона та вимагав вплинути на Київ і відмовити від планів. Головне управління розвідки України ці заяви спростовує, пише, що жодної правди у цьому повідомленні немає. Сили оборони відбили 14 ворожих атак на Покровському напрямку. Про ситуацію на фронті звітує Генеральний штаб. Гарячий на Сіверському відтинку, де відбулося 16 зіткнень. Не вщухають бої біля Нью-Йорка та Турецька. Там окупанти наступали 13 разів. Росіяни активізувалися біля Макіївки, Торського та Серебрянського лісництва, де наші захисники відбили понад десяток штурмів. На Куп'янському напрямку росіяни атакували за підтримки авіації. Біля Петропавлівки скинули майже два десятки некерованих авіаційних ракет. Загалом на фронті відбулося 85 боїв. Травмовані уламками скла та з гострою реакцією на стрес. Восьмеро людей постраждали у Харкові. Росіяни завдали удару по центру міста. Вибух пролунав посеред щільної житлової забудови. Пошкоджені будинки, медзаклад та десятки авто. Оксана Нечопаренко з місця події. Вранці росіяни вдарили по Харкову. Вибух стався посеред житлової забудови. У поліклініці поруч винесло вікна. Саме у цей час в одному з кабінетів медзакладу лікар проводив прийом пацієнтки. Пацієнтка була травмована, поранила склом. На щастя, усі живі. У вас теж поранення є? Ви теж постраждали? Трохи поранило, легка контузія. А у поліклініці було багато людей? Це перший поверх, але, думаю, було багато. До медиків постраждалі звернулися із легкими пораненнями та гострою реакцією на стрес. На місці прильоту зараз прибирають уламки, розчищають завалені автівки. За даними прокуратури, їх пошкоджено понад десяток. Був все центральна частина міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, вища нашого одного з провідних вишок України і міста Харкова. Дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах. Всі комунікації, на щастя, поки що цілі. Тут мешкало багато цивільних і приїжджало на роботу. За попередню інформацію, для обстрілу використовувалися ракети «Іскандер», яка була запущена з території РФ. За фактом цього воєнного злочину відкрите кримінальне провадження за частина перша статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаї війни. Комунальники обстежують територію та уточнюють руйнування. У Харкові майже постійно триває повітряна тривога. Оксана Чуперенко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал.
Українська ракетна програма отримує додаткове фінансування. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент привів ставку головнокомандувача на засіданні. Через відеозв'язок доповів головком ЗСУ Олександр Сирський. Він нині на фронті. Говорили і про виробництво власної зброї. Питання номер один – ситуація на фронті, особливо детально Покровський, Торецький і Харківський напрямки. Питання номер два – власні дрони та ракети, потреба сил оборони до кінця року та динаміка виробництва. Рішенням ставки спрямували додаткове фінансування на нашу ракетну програму. Ракет власного виробництва буде більше. Ще одна доповідь – міністра оборони Рустема Умєрова. Щодо насичення зброєю та технікою додаткових бригад, активно працюємо з партнерами. Мобілізовувати 18-25-річних українців рекомендують міжнародні партнери. Однак поки такої потреби немає. Темпи мобілізації в Україні влаштовують вище керівництво держави. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважають, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни з силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає. Також Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки рекомендував Верховній Раді розглянути законопроєкт, який забороняє мобілізовувати чоловіків до 25 років, раніше визнаних обмежено придатними. Знову росіяни намагаються посіяти хаос. У Великій Британії тривають масштабні антиурядові протести праворадикалів. У Підбурені знайшли російський слід. Заворушення почалися після загибелі трьох дітей від ножа зловмисника. І в цьому нібито винні мігранти. Люди вийшли на вулицю, не почувши правдивої інформації від поліції. Як країна справляється з протестами, далі розповість Анастасія Кокалко. Без росіян не минулося. В Британії масові протести проти мігрантів. Заворушення ширяться Сполученим Королівством та не без сліду Москви. Протести швидко набрали небезпечних обертів. Останні кілька днів почастішали сутички з поліцією, затримання та пожежі. За офіційною інформацією, протестують учасники ультраправих, неонацистських та праворадикальних груп. Почалося все в місті Саутпорт, де вони цеглою закидали мечеть, напали на поліцейських та підпалили їхній фургон. Заворушення швидко поширились і на інші міста. Сотні демонстрантів збираються під державними установами та в районах, де живуть мігранти. Поліція вже арештувала сотні протестувальників за агресивну поведінку та вандалізм. Ці протести дуже зосереджені на насильстві. Вони немирні, тому важко їх назвати протестами. Це руйнування і вандалізм. Це люди, яким просто потрібен привід сваритись з іншими людьми. Їх звинувачення безпідставні. Я приїхав сюди за студентською візою, сплатив усі збори за медичне страхування, візові збори, все. Я працюю повний робочий день, плачу всі податки. Уряд не дає мені жодних подачок. Я працюю для цієї країни, тому немає підстав звинувачувати нас у чомусь. Кожна людина заслуговує на мирне життя. Ми просто хочемо цього для себе. Це насильство просто огидне. Ніщо його не може виправдати. Всі, хто розлютився, використовують жахливу подію на власну користь. Я вважаю, що люди, які бунтують, це маріонетки людей, що хочуть роздмухати неприємності. Їм продають брехню, а вони вірять всьому в інтернеті. Почалось все після інциденту в тому ж Саутпорті. 29 липня чоловік із ножем вдерся до танцювальної школи. Через напад загинули три маленькі дівчинки. Новину моментально рознесли сумнівні джерела, які часто поширюють прокремлівські наративи. Сайт Channel 3 Now почав ширити фейки про те, що вбився 17-річний нелегальний мігрант, сирієць-мусульманин Алі Аль-Шакатті. Хоча поліція майже одразу заявила, нападник Аксель Радакубана народився в Британії. Він не сирієць і вже точно не мусульманин. Цей сайт – російське видання, яке намагається видати себе за американську інформаційну агенцію. Серед реальних новин вони частенько публікують фейки, якось цей, та заяви російських пропагандистів. Опубліковану інформацію швидко підхопили прихильники теорії змов і радикальні угруповання. Та це була іскра, від якої запалились нищівне багаття протестів.
Я рішуче засуджую ультраправих бандитів. Не сумнівайтесь, усі, хто брав участь у цьому насильстві, повною мірою будуть покарані. Поліція проводить арешти. Особи будуть взяті під варту. Їм висунуть звинувачення та вироки. Хоча британська поліція одразу заперечила неправдиву інформацію і розкрила особу нападника, протестувальники на це не надто зважали. Це ганебні сцени кримінального насильства та бандитизму. Такі поведінці не мають виправдання. Кидання цегли в поліцейських, пограбування магазинів – це злочинна поведінка. Всі мають розуміти, будуть наслідки. Злочинці заплатять ціну. Вже сотні арештів. Ми чітко дали зрозуміти поліції, що вони можуть застосовувати всі необхідні засоби. Переслідування, арешти, заборону на поїздки. Застосовуватимуть до всіх причетних без винятку. Ми не терпітимемо таке насилля на наших вулицях. Поліція затримала 370 найагресивніших протестувальників. Обіцяють ідентифікувати усіх причетних завдяки відеокамерам. А прем'єр-міністр країни Кір Стармер оголосив про створення спеціального поліцейського підрозділу для боротьби із заворушеннями. Анастасія Кокалко, «П'ятий канал». Губернатор Міннесоти Тім Волз, кандидат у віце-президенти США. Зі своїм заступником визначилася претендентка від демократів Камала Гарріс. Вона написала у мережі X: як губернатор, тренер, вчитель і ветеран, він багато зробив для таких самих родин, як його. Це чудово, що він у нашій команді. Волс, колишній педагог, нині обіймає посаду губернатора Міннесоти, другий термін очолює Демократичну асоціацію губернаторів. Раніше 12 років працював у Конгресі та представляв консервативний сільський округ. Волс – активний прихильник Камали Гарріс на президентських перегонах, і він також активно критикує Дональда Трампа. Демократи сподіваються, що за допомогою Волса вдасться переманити виборців-республіканців із сільської місцевості, а також тих, хто дотепер не визначився. Україна отримає транш на 4,2 мільярди євро від Європейського Союзу. Рада Європи схвалила виділення грошей в межах програми «Ukraine Facility». Україна виконала всі необхідні реформи для отримання коштів. Це, зокрема, управління державними фінансами, підприємствами, енергетика та розмінування. Програма «Ukraine Facility» передбачає використання коштів на три основні складові – підтримку державного бюджету, інвестиційний фонд, а також технічну і адміністративну підтримку уряду. Паніка стихла. Японський фондовий ринок оговтується після різкого обвалу. Акції зросли майже на 11%, пише агенція Nikkei. Єна водночас дещо знецінилась. Уранці індекс Nikkei зріс на майже 3,5 тисячі пунктів. Це найбільший одноденний стрибок від 1990 року. Дорожчають і акції компаній-гігантів. Honda зросла на 19%, Tokyo Electron – на 17%. З точки зору того, як ринок гамуватиме шок, нам варто почекати на дані з Китаю і Тайваню. Ми також чекаємо на рішення центральних банків Австралії та Індії. Тож, якщо будуть кращі дані, і вони відповідатимуть заявам центральних банків, які оприлюднять свої рішення, я думаю, це допоможе відновити довіру на ринку. Однак, якщо дані будуть слабшими, ніж очікувалося, я б сказала, що це посилить паніку і невизначеність. Від жовтня у Збройних силах працюватимуть патронатні служби. Це штатні підрозділи, які опікуватимуться військовими та їхніми родинами. Про це на брифінгу повідомив Олександр Кутков, начальник Центрального управління цивільно-військового співробітництва. Головком ЗСУ Олександр Сирський вже затвердив концепцію впровадження соціального супроводу. Патронатні служби розгорнуть у чинних підрозділах. В них працюватимуть військові, звільнені з полону, а також армійці, які через стан здоров'я не можуть брати участі у бойових діях. Мета таких служб – загальне інформування військових та їхні родини про супровід поранених до медичних закладів, зв'язок із сім'ями полонених та загиблих. Враховуючи той великий попит, з чим постійно стикаються підрозділи цивільно-військового співробітництва, а це постійне спілкування з членами сімей загиблих, зниклих безвісті,
полонених і постійну участь у заходах з уповноваженим, з координаційним штабом. Було таке прийнято рішення щодо саме вивчення необхідності і створення і впровадження служб патронації, тобто патронатних служб, служб супроводу в Збройних силах України. Курська Народна Республіка у процесі створення. Росія так багато говорила про санітарну зону на Харківщині, що прогледіла її на власній території. Ворожа пропаганда панічно кричить про прорив кордону з боку Сумщини. Генштаб ЗСУ та офіційні речники утримуються від коментарів. В Центрі протидії дезінформації при РНБО натякають, новини з Курської області буде куди більше. Далі цитата. Угруповання армії РФ «Сєвєр» провалило оборону. Кінець цитати. Огляд подій 895-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Тут пи***а, на***, самолети над головой, прикинь, літають, на***, истребители. Это, на***, догорает, вон тачка, на***, даже х***, пожарка едет, понял? Тут пи***. Полная, глянь, ебать твою мать. Ебать, нахуй, ебать. Палають бензовози, лунають вибухи. В небі ширяють російські штурмовики Су-25. Тривожний день для майбутньої Курської Народної Республіки. Від ранку вівторка. Російське прикордоння у неспокої. Свіже. Російське міннападу стверджує, що ЗСУ прорвали кордон з боку Сумщини. Вже нарахували і 300 військових та чималу бронетанкову колону у понад 30 одиниць техніки. Ворожі дрони фільмують переміщення українських бронемашин у прикордонній території. На автівках нові знаки розрізнення, трикутники, які раніше помічали на техніці ЗСУ у північній частині України. Ворожа пропаганда за старою звичкою заявляла, що участь у новому рейді на російську територію беруть повстанці з РДК. Утім, джерела радіо НВ УГУР цю інформацію спростували. Неприсутні у Курській області бійці з легіону «Свобода Росії». Про це заявили у коментарі Суспільному. Російські військові водночас займаються самонавіюванням. Запевняють, буцімто все під контролем. І неохоче, але визнають втрати. Есть очень позитивные новости насчет... Є дуже позитивні новини щодо того, як ми працюємо. Є, на жаль, досить негативні. Не знаю, що ви дізнаєтесь найближчим часом. Ні, не те, що захопили в нас територію, але треба розуміти, що будь-яка бійка – це коли не тільки ти даєш комусь пі***, а й тобі трішечки теж навалюють. І тобі немножечко теж навалюють. Навалюють з огляду на усе добряче. Найкраще це відчули мешканці російської Суджі. Від ранку оглядають місто і нарікають на падіння ракет. Вочевидь, працює славнозвісна російська ППО. Моя вулиця. Моя машина вон стоїть, от там дом розбитий. Моя вулиця, моя машина ось стоїть, будинок розбитий. Біля мене ракета впала, одна ось тут упала, по моїй машині. Коротше, пи***а всьому. Би***а. Росія постійно закидала диверсантів через Курську область на українську Сумщину. Тож рейд у тил ворога може нейтралізувати ці ризики. Але перенесення війни на російську територію має інші переваги. Про це говорять військові експерти. Глобально, взагалі, ці дії, вони можуть бути спрямовані на те, щоб Росія відтягнула частину своїх сил з інших напрямків. Тобто треба розуміти, що ми з одного боку знімаємо будь-які загрози для Сумщини, тому що вони зберігалися весь цей час, починаючи від травня. З іншого боку, українські сили, я думаю, будуть прагнути відтягти якраз увагу ворога від інших напрямків, відволікти їх. Ну і безумовно, якщо вони
пробували нам створювати санітарні зони, так звані на Харківщині, і відтягувати наші війська, то чому ми не можемо цього зробити? Звісно, можемо. І вже робимо. Поки російські телеграм-канали рясніють новими панічними повідомленнями від цивільних, кадрові окупанти готуються зустрічати український десант. Правда, чомусь із протитанковою зброєю. Обстановка напряжена. Ждем вертолет. Готовность. Олексій Пасак, П'ятий канал. Тактична підготовка та спецвишкіл в умовах максимально наближених до бойових. На Запорізькому напрямку тренують бійців 141-ї окремої піхотної бригади. У складі підрозділів як молоде поповнення, так і військовослужбовці, які вже мають значний бойовий досвід. Саме ця бригада тепер служить біля Роботиного і стримує ворога на цьому напрямку. За тренуванням піхотинців спостерігав Денис Розенков. 627 метрів. 627? Так, да, це звісить. Але пацани, посадка йде, чуть-чуть треба туди прийти, і йде посадка. Фінальні настанови від командира і підрозділ 141-ї окремої піхотної бригади рушає на тренувальне завдання. Тут немає полігону. Навчання проводять в умовах максимально схожих на бойові. Армійці повинні непомітно пройти посадками та відкритими полями. Відтак знищити умовного противника. Ми знаходимося тут. Умовний противник в цій посадці. Ваша задача – зачистити посадку, знищити, взяти в полон для можливості. Завдання складне, зізнаються бійці, адже на цій місцевості працюють вперше. Попередню розвідку взагалі не проводили. На завдання стоїть штурмувати посадку, де умовно знаходиться противник. Ми маємо їх знайти і знищити. Такий вишкіл для бійців є обов'язковим, додає командир. Це дозволяє навчити військових працювати злагодженою командою. Це працювання, як сказати, нароблення навичок орієнтуватися на місцевості, приймати швидше рішення, якщо невідома нам місцевість. Тут все залежить від місцевості, від обставин. Може бути одна задача – місцевість погано зроблена до розвідки, виявляється зовсім інша. Нюанси свої. Із кулеметом посадкою йде військовослужбовець із позивним «Бінго». Хлопець лише нещодавно закінчив Рівненський транспортний коледж і пішов добровольцем на фронт. Свій батько воює, мій батько також воював. І якось склалося, що за власним бажанням потрапити до здравих хлопців, допомогти їм робити таку двіжуху, вигнати ворога з своєї землі. Я зрозумів, що це буде моє. Я прийшовши сюди, зрозумів, що я не помилився в своєму виборі. 141-ю окрему піхотну бригаду спрямували на запорізький напрямок для посилення українських позицій біля Роботиного. Більшість цих бійців вже мають значний бойовий досвід. Армійці з позивним «Капрал» показують частину своєї колекції загвіздок від гранат. Так, це скільки було скинуто самих гранат? Ця колекція говорить про це, хоча половина вже була подарена на ланцюжки, на різні такі речі. За плечима Анастасії, окрім зброї, ще й 15-кілограмовий рюкзак. Вона військова медикиня, супроводжує групи під час бойових виходів. І навіть після важкого дня навчань посміхається. Невідкладна складова нашої роботи для того, щоб відточувати свої навички, для того, щоб навчитися працювати в команді, для того, щоб навчитися виконувати накази. Навчитися брати деколи відповідальність на себе, ініціативність деколи проявляти. Такі тренування підрозділів 141-ї піхотної бригади проводять щодня. Бійці кажуть, триматися в тонусі і викладатися на повну під час вишколів – це запорука вдалої та результативної роботи у реальному бою. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, П'ятий канал. Яблучний Спас за новим календарем вперше віряни Православної церкви України та Греко-католицької церкви відзначають велике християнське свято Преображення Господня 6 серпня. Цього дня парафіяни йдуть до церкви та освячують кошики з фруктами. На святковому богослужінні у Свято-Михайлівському соборі у Києві було велелюдно. З якими думками українці йшли до церкви? Репортаж Лідії Сирадюк.
Під супровід церковних дзвонів кияни прямують на богослужіння до Свято-Михайлівського собору. Нічний російський обстріл не зіпсував святкового настрою. Вчора після обстрілу, да, було страшно, але все одно встаєш, йдеш до церкви, тому що, ну, це важливо. За Євангелієм цього дня Ісус Христос показав свою божественну присутність. Він із трьома апостолами піднявся на гору Фавор. Коли Ісус почав молитися, його обличчя засяяло, а одяг став білосніжного кольору. У свято Преображення Господнього, яке в народі називають яблучним спасом, віряни несуть до церкви кошики, наповнені цьогорічним урожаєм фруктів, а також колоски пшениці. Так дякують Богу за дари та щедрість природи. Ольга цьогоріч зібрала великий кошик, бо освячене куштуватиме вся родина. Похваліться своїм кошиком, що тут всередині є. Там під низом яблука, грушки, виноград, що там ще, персики, отаке, що влізло. Так що я хочу вас пригостити. Дякую велике. Це для колег п'ятого каналу. Всі сьогодні покуштуємо свяченого. А скажіть, як вам було от цього року святкувати по новому календарю? Дуже раді. Ми все починали спочатку. Різдво починалося і так всі свята. Яблучка посвятив. Дуже люблю рідну Україну, поважаю ці свята і щасливий, що ми перейшли на новий православний календар. Для вас це має велике значення, для так? Для мене це дуже велике значення. Мене в дитинстві не пускали до церкви. Школа забороняла, я з Західної України, з Волині. А на старість років я став щасливий, що я можу свобідно ходити в свою школу на українській, ой, в свою церкву на українській мові, молитися, все розуміти. Вперше в свято Преображення Господнього українці відзначають за новоюліанським календарем, як це робили наші предки. Тобто не 19 серпня, а на 13 днів раніше, 6-го. У Свято-Михайлівському храмі велелюдно. Упродовж цього року віряни поступово звикають до свят за новим календарем. Перелаштуватися неважко, якщо розуміти причини цієї зміни, розповідає Лідія. Не є такою аж великою проблемою. Можна до всього призвичаєтися, розуміючи ідею і сенс цього переходу. Якщо для нас важлива наша церква, значить, має бути так, як має. Святкове богослужіння у Михайлівському соборі очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Усі молитви про найважливіше для України під час війни. За життя і здоров'я українських воїнів, а ще невичерпні сили українського народу боротися проти російського ворога. Про всіх буду молитися. Полонених, безвісті пропавших, про всіх рідних, яких живих і померлих. За мир в Україні, за перемогу нашу перед усім, ну і за здоров'я рідних, за зцілення. Лідія Середюк, Орест Пона, п'ятий канал. На Збройні сили та волонтерам українська чемпіонка Ярослава Магучих розповіла, як витратити частину призових коштів з Олімпіади. Загалом від держави та Міжнародної федерації легкої атлетики спортсменка отримає 180 тисяч доларів. Легкоатлетка виборола золото ігор у стрибках у висоту, взявши планку у 2 метри з першої спроби. Бронза з цієї дисципліни теж в активі України. Медаль завоювала Ірина Гаращенко. У мене є команда, яку я все ж таки маю, тому що ми працюємо разом, віддаю частину віддам на Збройні Сили України і плюс волонтерам, тому що зараз дуже багато зборів і, на жаль, в останні часи дуже-дуже вони повільно закриваються. Він міг би стати олімпійським чемпіоном, проте завадив власний орган. Вона могла б спокійно народити дитину, проте вийшла змагатися на фехтувальну доріжку. Її золота медаль могла б залишитися єдиним спогадом про Олімпійські ігри, якби не пропозиція вийти заміж. І все це почалося з публічного пристрасного поцілунку президента Франції Еммануеля Макрона. Чим дивували цьогоріч Олімпійські ігри у Парижі? Дивіться далі. Бомб
безне відкриття у Парижі. Від самого початку Олімпійські ігри 2024 обіцяли стати спекотними. Тональність задає французький президент. Ці фото його обіймів із міністеркою спорту не обговорював хіба ледачий. Одним із найпопулярніших атлетів цієї Олімпіади став француз Антоні Аміраті. Проте успіх здобув не за свою перемогу, а навпаки. І це чи не єдиний випадок, коли невдача не стала розчаруванням. Його назвали кілером Олімпіади. Йдеться про срібного призера нинішньої першості – 51-річного Юсуфа Дікича з Туреччини. На змаганні зі стрільби він випромінював впевненість, жодних сумнівів і спецпорядження. Постріл і медаль. Його виступ на Олімпіаді зібрав чимало реакцій у соцмережах. Так, а що він робить після Олімпіади? Не хоче з'їздити у доброоплачуване відрядження до Московії? В нас є для тебе одне діло. За оплату не переживай. Надонатиму на банку, скільки скажеш. Продавець Турції, коли не захотів купляти в нього паль за $300. Вона могла би спокійно вдома чекати на народження своєї дитини. Проте 26-річна єгипетська фехтувальниця Нада Хафес вирішила боротися за олімпійські медалі на 7-му місяці вагітності. Хоч перемогу так і не здобула, але адреналіну її малюку точно передалося. Везе додому не лише золото Олімпіади, а й золоту обручку. Спортсменці з Китаю Хуан Яціонг, коханий, освідчився відразу після її нагородження. Свідками, як вона сказала, так стали мільйони глядачів спортивного дійства. Відриваються на Олімпіаді і українські спортсмени. Саме так починається ранок олімпійських чемпіонок Ольги Харлан та Олени Кравацької. Цьогоріч у Парижі українська збірна здобула золото у змаганнях з фехтування на шаблі. Ще одне золото Україні виборола спляча красуня – Ярослава Магучих. Так спортсменку назвали світові ЗМІ. В перервах між стрибками дівчина відновлювалася у своєму спальному мішку. І робила це просто на стадіоні. Користувачі соцмереж моменту не прогавили. Каріна Шевченко, 5 канал. Отака позитивна крапка у цьому випуску. Далі буде і буде вже о 21-й, час новин підсумки. Ну а перед тим ще встигнемо обговорити і проаналізувати важливі теми дня сьогоднішнього. За кілька хвилин у марафоні «Незламна країна».